Доброго дня! Отож, третій крок в покроковому ознайомленні з приладом Smart Life – це у нас діагностика та виявлення причин захворювання на мережі наших центрів Smart Life. Отож, ми вже сьогодні з вами говорили в попередньому відео про алгоритм супроводу клієнта. І я говорила про те, що він передбачає проходження діагностичного обстеження в мережі центрів інноваційної медицини Smart Life. Як відбувається обстеження і на які основні питання воно відповідає? Все насправді дуже просто, оскільки взагалі Smart System бути здоровим – це просто. Обстеження в мережі центрів Smart Life відбувається за допомогою такого методу, як вегетативно-резонансне тестування. Як і прилад, який працює по частотам, по резонансу від частот, так і наше обстеження відбувається по вегетативним системам, коли імпульс доходить до потрібного нам органа і дає нам відповідь на те чи інше запитання. Точність такого обстеження складає від 93%. Тобто дуже висока точність в постановці діагнозу. Таке обстеження проводиться обов'язково лікарями і воно передбачає годину часу роботи індивідуально з пацієнтом. Тобто, коли ви сидите з лікарем і лікар визначає, в чому причини вашого захворювання. Отож, діагностика вегетативно-резонансним тестуванням по методу Шимеля повинна дати відповідь на три основні запитання. Перше. Це не тільки в чому причина захворювання, а вказати його по нозології, тобто назвати конкретно на ім'я, чим викликане те чи інше захворювання. Друге, вказати його локалізацію, тобто вказати, де починається ця причина. Оскільки не завжди локалізація зрозуміла, може бути по-різному, так? І третє, це вказати шлях, як оптимально вирішити цю проблему. Саме таке обстеження дає можливість нам відповісти на всі ці три запитання. Вказати причину, назвати її по нозології, вказати її локалізацію і дати нам можливість зрозуміти, яким же чином на неї впливати за допомогою приладу Smart Life. Яка б не була причина захворювання? Повірте, в приладі Smart Life є 5000 програм для лікування і оздоровлення. Так? І лікар складе для вас ваш індивідуальний комплекс програм, який допоможе вам вирішити конкретно ту проблему, яка у вас є. І достукатися до тієї причини захворювання, яке у вас є. Звичайно, що бувають різні випадки. Бувають такі випадки, коли ми стикаємося з багатослойними проблемами. Так, звичайно, коли людина приходить і у неї причини чисто паразитарного характеру, наприклад, там стрептокок, чи стафілокок, чи герпесна якась інфекція, так, потрібно знайти, в чому причина цієї інфекції, і чи є якісь ще додаткові інфекції, які її підтримують. Але тим не менше, це забирається досить просто. Але бувають люди зі складними діагнозами, які мають багато наслоєних причин, які мають, потребу в тому, щоб розібратися з цим дуже глобально і підійти глибоко до проблеми. Тому що буває таке, що і нирки погано працюють, і це тягне за собою і на інші органи якісь проблеми. Так? Абсолютно різні бувають випадки. Власне, для цього і є основна діагностика і потім подальші контролі для того, щоб далі ви могли все краще себе почувати, а лікар міг все глибше заглибитись у вашу проблему. Отож, проходьте вегетативно-резонансне тестування у мережі оздоровчих центрів інноваційної медицини Smart Life і будьте здоровими просто разом з приладами Smart Life.